Важливі цифри для початку програми. 3 березня – перший підтверджений випадок зараження в Україні. Початок карантину – 12 березня, в той час було 3 заражених офіційно. 25 березня – запровадження надзвичайної ситуації в Україні, і це 113 офіційно підтверджених заражених на коронавірус. 6 квітня – посилення карантину, на той час 1500 людей заражено, офіційно підтверджено. 22 квітня – продовження карантину і понад 6, майже вже 7 тисяч заражених. Послаблення карантину відбувається 11 травня. У той час в Україні офіційно підтверджено заражених на коронавірус 15 648 людей. Ось такий доволі дивний вихід з карантину, тому що цифри зростають, а Україна, можливо, навіть і десь люди самовільно виходять з карантину, але тим не менше, сьогодні будемо розбиратися у цьому карантині, в всіх моментах, які відбувалися під час нього, адже держава все одно продовжувала жити іншим життям, але життям. Сьогодні будемо підбивати підсумки, адже розуміємо, що зараз, цього тижня, почався інший етап боротьби з COVID-19. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Ми вітаємо усіх телеглядачів телеканалу «Еспресо», телеканалу НТА. Також вітаємо наших гостей у студії і представляємо їх. Андрій Васько, керівник Львівського обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, є сьогодні з нами. Добрий вечір. Також вітаємо Андрія Базилевича, президента Світової федерації українських лікарських товариств. Добрий вечір. Міський голова міста Винники Володимир Квур також з нами. Добрий вечір. Вітаємо народного депутата України 8-го скликання Ганну Гопко. Руслан Кошулинський, народний депутат України 7-го скликання, віце-спікер Верховної Ради України 2012-2014 років. Та чинний народний депутат України від Європейської солідарності Олег Синютка. Доброго вечора. Доброго вечора. Перед тим, як ми розпочнемо розмову з нашими гостями, давайте подивимося сюжет. Умовно, коли ми його готували, ми зібрали усі скандальні моменти з одного боку, які відбувалися у нашій державі під час карантину, з іншого боку, усі моменти, які викликали, скажімо так, певні запитання у громадян нашої держави, чому відбувається так, а не інакше. Дивимося сюжет, потім повертаємося до студії. Полум'ям гніву та дощем із каміння. Ці кадри вразили не тільки Україну. У Нових Санжарах українці зустрічали своїх земляків, які потрапили на двотижневу обсервацію. Евакуйованих з Уханю охороняє Нацгвардія. Через кілька днів, аби зняти градус напруги, тодішня міністерка Скалецька йде в обсервацію також. Втім, повертається з неї вже без портфеля. За 2 місяці карантину в країні змінився уряд і 3 міністри охорони здоров'я. Керівники МОЗу один за одним заявляють про неготовність країни до пандемії та відсутність засобів захисту. Паралельно із цим Україна експортує маски, респіратори, рукавички в Іспанію. У спробі врятувати ситуацію Україна домовляється про гуманітарну допомогу з Китаю. Українська мрія привозить 12 мільйонів масок, 250 000 окулярів для медиків і понад 100 тисяч костюмів 5-го рівня захисту. Вантаж особисто зустрічає президент. У цей же день стає відомо, мрія доставила передусім комерційне замовлення мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Вони, попри жорсткий карантин, продовжують працювати. Відчиненими залишив двері для VIP-відвідувачів і ресторан «Велюр», що належить нардепу від «Слуги народу» Миколі Тищенку. Після викриття заклад не лише не закрили, директор навіть не сплатив штрафу. На 16 тисячі хворих прем'єр Шмигель повідомляє про послаблення карантину. А головний санітарний лікар зізнається, попередні обмеження не були виправдані медично. Просто у міністерстві хотіли залякати українців. Ми коли закривали в свій час парки, закривали, робили там оприскування доріг, це знову ж таки було питання не стільки впливу на епідеміологічний процес, скільки на психологічний процес. На початку ефіру Віталій показував динаміку зміни цифр протягом цілого часу, от з березня, відколи в нас оголосили карантинні заходи. Давайте подивимося ще одні цифри. Це загальні цифри по хворих і тих, хто помер від коронавірусу в Україні станом на сьогодні. Отож, ось такі цифри. 16 847 хворих, одужали 4143 людини і померли 456 людей. Моє перше запитання буде до Андрія Васька. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, зараз от серед людей можна почути таку думку про те, що, мовляв, вони не стикалися з хворими на коронавірус. І, можливо, цієї хвороби взагалі немає, цього вірусу. І, можливо, це взагалі нам все вигадали, і
ну просто цього не існує. І ми бачимо цих майже 17 тисяч хворих. Наскільки ймовірно, так, що ці люди просто, от, той, хто каже, що немає коронавірусу, просто не зіткнувся так близько в своєму колі друзів, родичів чи принаймні знайомим з тими, хто заразився ним? Що ви можете сказати таким людям, які сумніваються? Коронавірус є. Його є, я підозрюю, значно більше, ніж 16 тисяч, які цифри є на табло, які є зафіксовані офіційно в Україні. Його є значно більше. Я думаю, як мінімум в 2 або 3 рази більша кількість є, які могли би бути офіційно підтверджені. Багато хто вже перехворів коронавірусну інфекцію. Як і між мешканцями нашої області, так загалом по Україні, є багато повідомлень про людей, які перехворіли в легкій формі. І коли ми зможемо розуміти напруженість імунітету, можемо робити аналізи на наявність вже перенесеного вірусу людьми, то ми зможемо розуміти про масштаби інфікування, масштаби нашого популяційного імунітету. Але ще раз треба наголосити, що коронавірус є, його є багато, і все більше і більше пацієнтів поступають у важкому стані. Що говорить відсоток пацієнтів про у важкому стані? Говорить про реальні масштаби епідемії. На сьогоднішній день, якщо при попередній нашій зустрічі близько 2-3 тижнів тому в студії ми мали розмову про 100-120 пацієнтів в стаціонарах, то на сьогоднішній день їх є 311. І ми вже зараз піднімаємо активно питання про те, щоб відкривати наші клінічні бази по територіях в Стебнику, в Стрию, в Сокалю, для того, щоб госпіталізовувати пацієнтів, частину пацієнтів вже в тій лікарні. Ну тоді в нас логічне питання зразу виникає, чи не зашвидко ми почали послаблення? Коронавірус буде, пандемія Україну не омине стороною. Тобто карантинні заходи дали можливість стримування епідемії, стримування росту епідемічного порогу в самому старті, коли ми були найменш готові. Станом на сьогоднішній день вже немає можливості стримувати настільки радикально. Бо карантин продіяв майже 2 місяці, достатньо жорсткий карантин був, і вже на сьогоднішній день фізично стримувати людей, перебувати вдома, немає можливості, а в деяких моментах це є економічно просто нереально. Немає можливості, почули. Зараз долучаємо ще 2 важливих персонажів до нашої розмови. Це 2 міських голови, 2 міст з співзвучними назвами. Це міський голова Чернівців Олексій Каспрук та міський голова міста Черкаси Анатолій Бондаренко. Почнемо з пана Анатолія. Анатолій, ви буквально кілька тижнів тому стали, можливо, на кілька днів просто головною зіркою соцмереж. Зіркою, звісно ж, я в лапках говорю, тому що не найкращий привід, да, був у вас стати зіркою. Ви сказали, що місто Черкаси буде виходити з карантину раніше, ніж уся інша держава. Як зараз ви ставитеся до того свого рішення і чим зараз живуть Черкаси? От те, що ви раніше вийшли з карантину, дозволили працювати іншим закладам торгівлі, які в іншій Україні не могли працювати. Які це дало результати Черкасам? Доброго дня. В першу чергу дякую за запрошення. І хочу сказати, що сьогодні ситуація в місті Черкаси контрольована повністю. Фактично у Черкаській міській інфекційній лікарні перебуває 6 осіб з діагнозом COVID-19. Ще 66 осіб перебувають на самоізоляції. В принципі, ситуація повністю контрольована. Наше рішення, яке ми приймали, я вважаю, що ми приймали відповідно до результатів обстежень. Скажу, що результатами це була стабільна епідеміологічна ситуація, вчасно проведені карантинні заходи, контрольована швидкість поширення інфекції, легкий перебіг інфекції у більшості інфікованих. Але найголовніше це те, що, як ви сказали, що люди вже не можуть бути вдома, а напевно люди не можуть бути вдома, тому що фактично кошти у людей вдома вже давно закінчилися. Сьогодні стоїть питання, як людям просто існувати, як жити, як прохарчувати свої родини. Це найголовніше питання, яке стоїть перед викликами. Я вже не кажу про виклики нам, міським головам, ненадходження великої кількості коштів до бюджетів, ну і багато-багато інших тих питань, які ми щоденно з ними стикаємося у господарчій роботі.
Анатолій, але от якщо говорити про цю ситуацію, яка сталася в вашому місті, ви раніше припинили такий жорсткий карантин. Ситуація далі залишилася контрольованою. Чи не виникає у вас, от особисто у вас, як міського голови, питання, чи потрібно було от такі карантинні заходи настільки часу, от з початку березня, застосовувати? Якщо ну ви відкрили багато магазинів, нічого страшного не сталося, так? Попри те, що кількість захворілих зараз збільшується постійно, ми навіть, по суті, вниз не йдемо, у нас зараз плато. Давайте скажемо таку ситуацію, що навіщо потрібно було закривати парки і сквери? Це, напевне, найбільший прорахунок уряду і те, що сказав головний санітарний лікар, це найбільше те, що соціальна несправедливість. Одні магазини працювали, одні ресторани працювали, інші були закриті. І наші підприємці, я вам скажу відверто, півтора місяці вони добросовісно, чітко дотримуючись цих санітарних норм, вони не працювали, вони зразу на другий день закрили. І ми були одні з перших, які ввели найжорсткіші карантинні заходи. Я вважаю, що це дає певні результати, але послаблення потрібно робити, тому що дійсно економічна ситуація надзвичайно критична. Економічна ситуація у всіх містах, без винятку, у всіх обласних центрах. І те, що ми на сьогоднішній день і досі не почули від уряду, чи отримаємо ми компенсацію за ті податки, які не надійшли до наших бюджетів, мені не зрозуміла ситуація. Чи будуть якісь кошти з державного бюджету, чи буде якась допомога. Тому що я скажу відверто так, наше місто виділило на боротьбу COVID-19 98 мільйонів гривень. На сьогоднішній день десь близько 50 мільйонів вже заключено договорів, частина обладнання поставлена. З державного бюджету ми отримали з обласного 900 тисяч гривень. То про що ми далі можемо говорити? Фактично, міські голови залишились сам на сам з цією проблемою. І вони повинні вирішувати, коли вводити карантин і коли його послаблювати. Вони на місці знають набагато краще ситуацію. Переходимо до нашого іншого гостя на скайпі. Олексій Каспрук, міський голова Чернівців. Доброго вечора, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Чернівцях? Знаємо про те, що навіть лікарі з інших областей приїжджають до вас, аби допомагати вашим справитися от з хворими, які є станом на тепер. Як зараз вам? Доброго вечора. Ну, ситуація стабільно напружена. З'являються нові хворі. У нас заповнені міські лікарні, там сьогодні розгортаємо додаткові ліжка. Ну це вже так, це вже впихнули, напевно, де могли. Найбільша проблема – це наявність медичних працівників, тому що багато лікарів у нас захворіло тільки в місті. Ну, слухаю колегу Анатолія і просто ну, навіть собі не уявляю такі цифри. У нас в місті тільки лікарів захворіло 156 чоловік. Тому більше 800 хворих, але дійсно люди ну, саморозкарантинилися. В першу чергу почали просто виходити, ходити по вулицях. І вчора обласна комісія з надзвичайних ситуацій у нас зняла будь-які обмеження по області, передавши це органам місцевого самоврядування. Для мене велике диво, чому 2,5 місяці мене просто не чули. Я вже не кажу про те, щоб передати мені якісь повноваження ну, на місця. Тут чи умили руки, чи не справляються з ситуацією, розуміють. Передали нам повноваження. Сьогодні на території міста діє 211 постанова, яка діє по всій території України. Ну, на відміну від інших міст, у нас просто набагато більше людей користуються все ж таки засобами захисту, бо 800 чоловік на місто – це велика кількість. Це багато людей, ці хворі мають друзів, знайомих, рідних, які знають, що коронавірус – це не фейк, а це реальна біда. Ну, а що робити з карантином, на вашу думку? От це ну, я розумію, ви гарне слово сказали, саморозкарантинилися. І це, напевно, важливий аспект. Але от як треба діяти, на вашу думку, в даній ситуації? Просто надіятись на людей? Ну, вже сьогодні, думаю, що да. Тобто ми йдемо по постанові Кабінету міністрів. Якісь послаблення нібито по закону не маємо робити. Да? Якісь посилення, ну, я просто не уявляю, які. От ми сьогодні, у нас там основне питання було, це промислові ринки, ринки промтоварів. Сьогодні на сесії ми прийняли таке рішення, ну, непросте рішення, да? Там у нас пікетували нас підприємці, ми його прийняли, порушення постанови і
Ну і дізнались через півгодини, що уряд таки зняв обмеження по промтоварному ринку. Тому все не просто, людям дійсно нема що їсти, у людей вичерпались запаси. Ми маємо розуміти, що ми не італійці, не іспанці, не німці, не американці, де держава виплачує всім, хто втратив роботу на час епідемії, безумовний дохід. Тобто я про це говорив на самому початку, коли у нас були там селектори і все решта. Ну, дайте людям можливість отримати хоча б мінімальну заробітну плату тим, хто втратив роботу, сьогодні в руки готівкою чи на картку. Тоді би не було питань. А так є складні процедури стати в центр зайнятості, ще якісь, але для більшості людей вони недоступні. Люди доїли все, що могли, позичили, і зрозуміло, куди вони підуть. Підуть до міського голови під ратушу пікетувати і вимагати роздати роботу. Ми дякуємо вам. Насправді це були міські голови двох міст. Міста різні, але проблеми економічні одні. Можна буде ще додати. Я просто скажу, що зараз ми перейдемо до політики в нашій студії. Нами ще на інших наших екранах скайп-зв'язку є Микола Княжицький, народний депутат України «Європейська солідарність», і народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Вони також до нас доєднуються. В нас далі є віртуальні гості. В нашій студії немає далі нашої аудиторії, тому що все-таки перебуваємо ще в режимі хоча послаблення, але карантин. Ну, тому ось така ситуація. Пан Руслан, ви хотіли щось додати до наших голів? Я хотів запитання до шановних наших гостей, до пана Анатолія Бондаренка. Доброго дня, пане Анатолію. Скажіть, будь ласка, ну, ми чули про так звані відкриття кримінальних проваджень проти вас, проти ваших заступників, проти виконкому. Нацгвардія в Черкасах приїхала, велика кількість. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація з цим? Наскільки ви сьогодні, як в якій якості ці кримінальному провадженні, що є порушено, і на якій стадії сьогодні проти вас, а і проти ваших заступників сьогодні це кримінальне провадження є? У першу чергу хочу сказати, що Черкаси надзвичайно маленьке місто, і це місто бачило, як розвивалися події, як виконавчий комітет достойно підтримував ту позицію, а ця позиція була, напевне, не тільки підприємців, а більшу чергу це позиція простих громадян нашого міста, а то й позиція громадян України. Що стосується членам нашого виконкому, в тому числі вони багато партій представляють, в тому числі «Свободу», «Черкащан» і інших, я їм хотів би подякувати, тому що надзвичайно вони отримали і погрози, і інші речі. Що стосується кримінального провадження, то ви знаєте, коли нас запросили на допит, мені здається, перед тим, як запрошувати в один час 11 осіб, порушуючи в тому числі правила карантину о 12-й годині, а потім відмінивши цей допит, і сьогодні мені невідомо, в якій стадії перебуває справа, зате я бачу велику кількість працівників Служби безпеки України, які приїхали в наше місто перевіряти, так би мовити, діяльність Черкаської міської ради і членів виконавчого комітету. От така ситуація, яка відбувається в нашій країні. Не сепаратистів ловити, не інші речі, не контрабанду, а вивчати діяльність членів виконавчого комітету Черкаської міської ради. Оце так відбувається в нашій країні, на жаль. Дякую. Будемо переходити і до наших інших гостей. Дякуємо вам за включення. Олексій Каспрук, міський голова міста Чернівці, а також Анатолій Бондаренко, міський голова Черкасів, були з нами сьогодні на скайп-зв'язку. Ось така ситуація в містах, і ми її розуміємо, тому що у Львові також маємо ситуацію, коли вже зараз, станом на тепер, є близько 100 хворих, якщо я не помиляюся, можливо, пан Андрій поправить мені, хворих лікарів саме, медичних працівників. І велика кількість цих людей – це лікарі, які і медперсонал лікарні швидкої допомоги. Куди хворі на ковід не мали потрапляти. Пан Андрій, можливо, коротко ви нам скажіть, чому ця ситуація в принципі стала можлива? Як так сталося, що скільки 58 працівників з цієї лікарні зараз на лікарняних ліжках? Стосовно медиків, які в нас захворіли в області. В нас є близько 160 медичних працівників, які захворіли. З них велика кількість – це є медичні працівники, які мали контакти з коронавірусними пацієнтами в некоронавірусних лікарнях. Значна кількість їх є дійсно з лікарні швидкої допомоги, з 5-ї міської лікарні, з міських деяких поліклінік і з підрозділів медичних «Укрзалізниці», в тому числі.
Велика кількість медичних працівників – це саме медичні працівники на території закладів охорони здоров'я, які знаходяться на території міста Львова. В багатьох моментах підрозслідування треба проводити по кожному випадку. В більшості випадків, якщо ми говоримо про лікарню швидкої допомоги, це і пацієнти, які поступили, наприклад, з інсультом, в термінальному стані, в стані такому, якому ти не дивишся, чи він коронавірусний, чи не коронавірусний, а рятуєш йому життя. В певних тих етапах можливі були і порушення, і протоколу засобів захисту, але ми чудово розуміємо, що коли пацієнт перебуває в тебе в безсвідомому стані, і з іншою патологією, яка домінує, наприклад, інсульт, коли пацієнт не може контактувати, не може розказати, чи був він в контакті, чи не був, чи має він температуру, пов'язану з тяжкістю його супутньої патології, чи з коронавірусом. В таких випадках отримують позитивні тести, надалі пацієнти переводяться в інші лікарні, але контакт вже відбувся. Інкубаційний період проходить тиждень-два. Ми і на початку епідемії підозрювали, що в таких лікарнях, як обласна лікарня, де є також спалах, і лікарня швидкої допомоги, ми побачимо коронавірусних пацієнтів. Але саме тому, на жаль, в цих лікарнях мали лікарі бути якнайбільше захищені, і вони мали всі мати захист, от весь набір захисту від коронавірусу, якщо така ситуація була. Ну, на жаль, так не було. Олег Синютка, як ви гадаєте, от чому сталося так? Тому що, зокрема, і ви бували в лікарнях, привозили туди допомогу. От як так ставалося, що лікарі були ні з чим, коли в нас влада, ну, все-таки звітувала про те, що там і маски везуть, і костюми лікарі будуть мати, і самі собі лікарі врешті купували це? Ви сказали дуже хороше слово, влада звітувала. І за цими звітами, деколи дуже бравадними, не було реальних справ. Тому що цю хронологію, яку ви показували, це була хронологія бездіяльності української влади, починаючи з березня, і сьогодні вже більше як 2 місяці. Це бездіяльність і безпомічність. І єдине, що демонструвала українська влада, це заборони, заборони. Я не погоджуюся з міським головою Черкас, коли він казав, що найбільше проблема – це була заборона в парках, це найбільша профанація, тому що дві ключові проблеми. І перша проблема, і пан Андрій тут зі мною погодиться, що влада не забезпечила лікарів засобами захисту. Влада, чиновники, олігархи, їхні прислужники привезли в Україну 170 тисяч захисних костюмів. Навіть не питання, коли вони їх привезли, коли епідемія вже була в розгарі. А один п'ятий президент Порошенко – 150 тисяч. Я не восхваляю Порошенка, я говорю про співрозмірність заходів. І те, що влада не захистила українських лікарів, сьогодні працює як мультиплікатор. Але ви знаєте, це подальше знущання влади над лікарями, мені здається, що переходить в межі здорового глузду. Я просто навіть не думав собі, що влада може додуматися замість обіцяних 300% починати обліковувати робочий час лікарів, коли вони стикаються з хворими на коронавірус, у хвилинах. Тобто ти приїхав, 5 хвилин контакт, от тобі від робочого дня 0,000, і ти тоді отримуєш не 300% заробітної плати, а якісь копійки. Так не можна поступати з людьми. Але ви розумієте, це починаючи від місцевої влади, і вона бере приклад із центральної влади, тому що центральна влада, знаєте, це шоу пошуку крайнього. Коли крайній міністр охорони здоров'я, який не забезпечив виплату, крайній голова обласної адміністрації, який не забезпечив, уже крайніх не лишилося, а гроші медикам так і не виплатили до сьогоднішнього дня. І коли центральна влада дозволяє собі руками слуг народу вносити правку в законопроект, щоб визначати виплати тим лікарям, які отримали інвалідність, це верх цинізму, тому що 4 мільйони випадків по світу коронавірусу і жодного випадку на сьогоднішній момент інвалідності. Тому що кваліфікувати сьогодні це просто нереально. І влада центральна демонструє просто таке, знаєте, знущання над лікарями. І друга річ – це тестування. От по Україні на сьогоднішній день проведено десь порядка 200 тисяч тестів. В одній Німеччині чи Великій Британії в один день 100 тисяч тестів. Україна за 2 місяці 200 тисяч тестів, вони за один день 100 тисяч тестів. Я просто розумію, чому це відбувається. Тому що оцей літак «Мрія», який прибув нібито з тестами, насправді це був ще один великий обман влади.
І мені здається, що людей, вони би це зрозуміли. Вони би, знаєте, вони привикли вже за рік часу до таких підходів нашої влади. Але коли сьогодні влада продемонструвала подвійні стандарти, і символом цих подвійних стандартів став ресторан «Велюр», я думаю, що оце перевершило чашу терпіння. І тут уже вилазять і проблеми з медиками, і проблеми з відсутністю тестування. Оце є реальні провали сьогоднішньої влади. Знаєте, мені здається, що, от, як казав пан Каспрук, саморозкарантин став неминучим одразу після минулотижневого інтерв'ю пана Ляшка, заступника міністра охорони здоров'я України та головного санітарного лікаря. Давайте послухаємо, що він сказав, а далі відреагуємо у студії. Ми коли закривали в свій час парки, закривали, робили там оприскування доріг, це знову ж таки було питання не стільки впливу на епідеміологічний процес, скільки на психологічний процес. Закриття парків немає відчуття такого, що все безпечно. Люди більше психологічно готувались до того, щоб треба зайти в цей карантин. Відчуття тривоги. Відчуття тривоги, так. І це поєднані. Бо я коли аналізував з самого початку ті заходи, які впроваджувались в Китайській Народній Республіці, потім в Італії, також зі сторони точки епідеміології думав, а навіщо вони це роблять? Ну, якщо це краплинна інфекція, вона не впливає, там, наприклад, ці шляхи передач. Потім, коли розпочинали аналізувати, розпочали спілкуватись через послів з епідеміологами, вони розповідали, що люди не бачать, це невидима інфекція, так? Треба, щоб створити психологічний якийсь ефект. І завдяки цьому психологічному ефекту і відбувалося, і в людей з'явилося відчуття небезпеки і необхідність дотримання карантинних заходів, які запроваджувались урядом. Знаєте, після цього інтерв'ю одразу в мене виникло питання, а якщо буде друга хвиля, і буде серйозна друга хвиля, як влада буде змушувати людей їй повірити? Це також важливий аспект, про який, зокрема, будемо говорити. Давайте долучимо пана Борислава Березу до нашої розмови. Він з нами на скайпу. Пане Борислав, ну от ми зараз аналізуємо дії влади під час карантину. І от цей вихід з карантину, самовільний, не самовільний, але влада також підштовхувала цього виходу. Як ви оціните останні події? Чи немає у вас відчуття, що щось нелогічно, як мінімум? Нелогічно саме тому, що спочатку кажуть, що все погано, а потім закривають очі на те, що відбувається. А ще влада розповідає про те, що лікарі отримують 300% доплат, а потім каже, вибачте, в нас колізія та процедура. Я уявляю, як лікарі б сказали, вибачте, але в нас колізія, і ми не можемо лікувати ані пана Зеленського, ані пана Шмигаля, ані будь-кого іншого зі слуг народу. Оце було б дуже дивно. Я вважаю, що саме тоді б ця колізія була б вирішена за хвилини, не за години, не за тижні, за хвилини. Я хочу привести приклад. Наприклад, в Великобританії вчора з'явилася breaking news, останні новини, про те, що влада прийняла рішення до кінця серпня продовжувати виплати self-employment самозайнятим гроші, якщо вони зараз у відпустці в зв'язку з карантином. І це 2500 фунтів на місяць. Я можу сказати, що це не маленькі гроші для Великої Британії, але це гарантоване. Люди отримують, щоб вижити. І коли влада України повинна розуміти це, що громадяни повинні виживати, то вона повинна надавати їм той самий мінімум теж. Бо інакше люди, коли в них закінчуються гроші, а в нас велика кількість людей, які працюють самозайнятими, вони працюють в кав'ярнях, вони працюють в сервісних структурах, які отримують гроші сьогодні, щоб з маленького прибутку купити собі їжу, заплатити комуналку, купити якийсь одяг, то влада повинна зрозуміти, 2 місяці люди не отримують нічого. Всі гроші, які були, закінчені. Ні, я розумію, що ломбарди відкрили, але люди вже не можуть здавати нічого ломбарди, бо закінчилися і речі. І отут питання, чому влада кожного разу непогано записує відосики, але нічого не робить. І відповідь лежить на поверхні, бо ця влада некомпетентна. Вона непогано робить шоу, але ефективність її дуже замала. І коли я побачив вчора прем'єра в Верховній Раді, якого майже шмагають запитаннями, і він не може нічого відповісти, і він каже, я не знаю, що вам сказати, то це каже тільки про одне, що ці люди не на своєму місці. А до українців я хочу звернутися з чим? Зрозумійте,
коронавірус нікуди не дівся. Буде друга хвиля. У всьому світі вона зараз очікується. Дехто вже думає, що все скінчилося. Ні, на жаль, ні. І розуміючи, в якому стані зараз медична система України, я хочу сказати, зменшуйте можливість бути інфікованими. Менш комунікуйте і зрозумійте, влада в нас некомпетентна, але ваше життя у ваших руках. Як кажуть, що спасіння на воді – це справа тих, хто хоче спасатися, рятуватися, вибачте. Тож, рятуйте себе самі і розумійте, на жаль, держава зараз залишила вас один на один з проблемою. Знаєте, про що хотів, от згадалося, так? Я пам'ятаю одне з перших, як довіряти депутатам і в тому, взагалом всім, так? Я пам'ятаю одне з перших засідань під час коронавірусу, коли депутати зібралися, мені здається, багато слуг народу навіть в тих медичних костюмах для чогось прийшли, всі, ну, як в космос зібралися. Сьогодні вже всі ці люди, які ходили, коли там було кілька сотень заражених, сьогодні ці люди вже без масок. Ну, вони прийшли без амуніції і так далі, тому подібне. От Ганна Гопко на це бачить, що рефлексую, як ви гадаєте, які ми маємо висновки зробити з карантину? Ну, судячи з того, що ми чуємо, ми кожен сам за себе, і ми маємо зараз функції, дуже багато функцій держави самі виконувати. Насправді, громадяни України мають зробити висновки, тому що ми наймали менеджерів. Від президента, я хочу цитату Зеленського, кожен з нас президент, до парламенту, а це обрані народні депутати, і уряд, який був призначений. Тому, власне, я хотіла, щоб кожен українець, який зараз замість 3 днів чекає 5, а то й 7 на результати з лабораторії, чи є в нього підтвердження на коронавірус, чи немає. Ті медичні працівники, які не отримують своїх доплат, щоб вони теж ставили питання. Місцеве самоврядування, на бюджети яких фактично переклали весь тягар видатків, які стосуються зараз пандемії. От, я думаю, що це для всього українського суспільства дуже хороша школа не тільки виживання, але й можливість включити критичне мислення і почати думати, а що далі. А що далі дуже просто. Давайте подивимося, як цивілізовані країни зараз змагаються, а хто запропонує вакцину і на цьому буде заробляти. А де українська наука? Раніше ми могли хвалитися і говорити, що в нас дійсно були одні з кращих вакцинологів і так далі. Це всього немає. Можливо, варто інвестувати і допомагати тим українським науковцям, які можуть приєднатися до клубу світових держав і теж розробляти вакцину, як це зараз ми бачимо, Ізраїль і інші держави. Друге питання. Зараз Німеччина, так само, як і більшість держав західного світу, не були готові до пандемії. Госпіталі, лікарі, медики і так далі. Але давайте подивимося, що зроблено з економікою. В Німеччині, попри неготовність там до госпіталізації багатьох людей на початках, але вони відразу зрозуміли, що коронавірус вбиває людей, а запізнілі рішення уряду щодо допомоги підприємцям вбивають економіку. А економіка міцна – це запорука того, що медична система має всі засоби захисту. Це все взаємопов'язано. Що зробили німці? Вони дали 600 мільйонів євро на допомогу підприємцям, і ці гроші впродовж 3 днів, там від 30 тисяч євро і так далі, люди могли отримати дуже просто. Це класний приклад, як в той час, коли, здається, повна паніка, розпач і бізнес думає, що через 3 місяці закінчуються гроші, вони не зможуть вижити. Тому я думаю, що нам дуже важливо зараз робити висновки. І якщо самі ми не можемо придумати власний велосипед, як діяти, то давайте принаймні дивитися на ті кращі практики, які впроваджують зараз цивілізовані країни світу, і копіювати від них щодо пом'якшення карантинних заходів і щодо того парків. Я живу в Києві біля ботанічного саду. І для мене, коли обмежили вхід в ботанічний сад, хоча в мене вдома на килимку хлоркою, щоб ти заходиш взуттям, далі ти оприскуєш волосся, витираєш себе, ну всі заходи, я відповідально до цього підходжу. І я не розумію, чому ботанічний сад, який великий, і коли це вітамін Д, прогулянки для людей із дитиною, коли всі люди сиділи заперті вдома, замість того, щоб ви бачили хоча б один заклик, як зміцнювати імунітет, а ми прекрасно розуміємо, що дуже багато людей, які, можливо, перехворіли, вони навіть про це не знають, які були вправи і так далі. Українці самі влаштовували флешмоби в соцмережах і показували, як пережити коронавірус, як лікуватись і так далі. Тому я хотіла, щоб зараз моя більша апеляція до українців, тому що друга хвиля коронавірусу буде,
пандемія, якщо вона ще співпаде з осінніми респіраторними захворюваннями. Тому якщо зараз, плюс те, що економіка, я не побачила, якщо запитати підприємців, а чи є дійсно для них реальна підтримка. От аграрії, от відверто, чесно кажучи, я 2 хвилини, але я маю про це розповісти. Я поїхала в рідне село Ганачівка. У мене пустує хата уже 2 роки, оскільки померла бабуся. Я зробила пост в Фейсбуці, хто хоче безкоштовно проживати дбайливий господар. Близько 10 людей звернулися. І я просто от зараз, жінка з Чернівців, ми чекаємо, поки завершиться карантин, щоб вона з 3 дітьми переїхала жити. Але я просто усвідомлюю, скільки пустих хат по різних селах. Якби була державна підтримка на розвиток сіл, для не аграрна реформа, давайте там, чи субвенції дамо великим агролатифундистам, а давайте підтримуємо маленького фермера, чи тих людей, які зараз... У нас села нагадують хутори з швидкісним інтернетом, де можна спокійно працювати 40 кілометрів під Львовом, під Києвом, Чернівцями, Черкасами і так далі. Чому держава не пропонує щось українцям, які сидять зараз заперті, навіть з цими пом'якшеннями? Тому питання бізнесу, питання науковців, питання здоров'я нації, як укріплювати імунітет загально суспільний, і немає відповідей. Тому рік скоро буде, як Зеленський офіційно при владі. Я думаю, що ключовий висновок – наймати людей, професіоналів, а не ставленників, олігархів, чи тих людей, які різні там групи, він для себе не зробив. І дуже прикро, тому що йде криза довіри до влади, відповідно, зневіра в державу, а на фоні зневіри хто на цьому спекулює? Ті сили зовнішні, які намагаються використати і конфлікт мерів з центральною владою під свої якісь інтереси і сепаратизму, і розділення, і феодалізації, федералізації і так далі. І це небезпечні тренди, які треба відчувати, і які можуть мати наслідки уже, якщо держава не справляється з коронавірусом. Руслан Пошулинський, ремарка. Коротку ремарку. Я не погоджуюсь, що влада перестала боятися. Яскравий приклад – невеликий пікет ФОПів коло Кабміну. Це просто катастрофа. Службовими собаками, космонавти, як ми називаємо, спецпідрозділи. Зараз, коли важко доїхати до Києва під час карантину, невелика кількість людей, які вийшли на пікет, ви собі не уявляєте, яка кількість правоохоронців сьогодні охороняло їх. Це з точки зору. Що роблять зовнішні економіки, хороші, просунуті економіки? Ін'єкції в реальний сектор економіки. Якщо українська влада не вміє цього робити або не може, немає грошей, ну то базове – не заважайте людям самотужки виживати. Оце має бути базова вимога сьогодні українців до влади. Не можете допомагати, то хоч не заважайте нам самостійно вижити. Ми самостійно придумаємо, як зробити, тільки не заважайте. Моє запитання буде до Андрія Базилевича. Ви вперше в нас в студії, президент Світової федерації українських лікарських товариств. Те, про що казав головний санітарний лікар, викликати в людей тривогу хотіли, вплинути на нас психологічно. І їм, вам скажу, вдавалося, тому що і ми навіть в колективі, ми мусили працювати, ми журналісти, люди також боялися за своє життя, за своє здоров'я. А це взагалі адекватні міри? Я вважаю, що не думаю, що вони коли робили це, що вони розраховували, що вони таким чином, тому що для мене це було так само незрозуміло, що зараз і це було признано. Ні одна країна не визнала то, що вона робила це для паніки. Я думаю, що і Китай, і Італія це робили, тому що не знали як. І виходили з того. Я думаю, що якщо говорить, сам признається головний санітарний лікар, значить вони це ставили за ціль, хоча це, думаю, не було правильно. Правильно було мати знайти контакт з громадянами України, пояснити як. Не методом залякування. Тобто це треба було робити дійсно на паритетних засадах і знаходити ці... Тому що коли людина впадає в паніку, в неї падає імунітет. Тобто це є ще більший ризик. Так само, як з тою недодіагностування пацієнтів. Тому що невідомо, чи він хворіє, не хворіє, чи оце затримує, я не знаю, чому затримують на 5-6-7 днів результати аналізу. То цей пацієнт і його родина не знає, що робиться. Тобто він здав аналіз, і він не знає, ніхто не знає, і лікарі. Так само до нас в лікарню 5-го прийшов пацієнт, і ми не знали, що він, тільки через якийсь час ми знали, що він хворий. Тобто оце, напевно, більше треба було направити зусилля влади не на паніку створення, а дійсно на знаходження шляхів більш кількості діагностування.
І оце співвідношення, що в нас 20%, тобто п'ята частина захворівших – це лікарі. Це показує просто, я думаю, що в загальній популяції також лікарі просто більше діагностують. Це один з моментів. Тобто і недостатня, далі продовжується недостатність діагностування. Тобто порівнюючи з Америкою, з Канадою, з Німеччиною, ми в рази, в десятки разів менше діагностуємо. І це перше, що до того треба буде готуватися і готуватися до наступного, якщо вона буде. А треба розраховувати на гірший варіант, на песимістичний прогноз, що епідемія може бути. І повинні бути готові всі рівні, і пацієнти винести з цього висновки, як себе вести. Може, в якійсь мірі, є плюси в тій епідемії, що ми навчилися, і пацієнти, і громадяни навчилися себе захищати і знати, які є методи захисту, безпеки перед будь-якою інфекцією і контактування з видимим чи навіть, навпаки, непрогнозованим пацієнтом. Так само, як система охорони здоров'я повинна так само змінити і виробити, тому що ще як ми вчилися, це ми антисептика і всі заходи, які ми проводили останнім часом, санітарної служби не було. Фактично вона втратила свій контроль, і це було так само є один з недоліків, той, що система була не готова до будь-якої, не тільки для коронавірусу, а для будь-якої інфекції, яка може вплинути на суспільство. Хотів дуже коротко додати, знаєте, ми багато критикуємо владу, але треба говорити і про позитивні історії. Все-таки оце антисептики, гігієна, ми прищепили. Можливо, і самі люди це зрозуміли. Микола Княжицький, вам даємо слово. Ви також з нами на скайп-зв'язку. Напевно, головне запитання сьогоднішньої нашої програми – а де логіка? Де логіка була у діях влади під час карантину? І чи є логіка в тому, що коли в нас зростає кількість захворілих, ми послабляємо і виходимо з карантину? Ми бачили фотографії з Києва, де там корки такі, які ніколи раніше в принципі в столиці не бували. У Львові також складно проїхати. Чому нардепи розслабилися? Так. І нардепи якраз не думаю, що розслабилися, як і все наше суспільство. Я якраз дивився зараз пост Гончарук, написав до річниці Зеленського і завершив цей свій пост, коли розповідав про провали в нашій економіці словами «якщо боїшся, то не обганяй». Мається на увазі це, скоріше за все, про Зеленського йдеться. Ми пам'ятаємо всі ці величезні обіцянки людини, яка перемогла виключно на піарі. Пам'ятаєте, про що тільки і про те, що Порошенко злочинець, тепер або Шапка сьогодні каже, що немає за що його притягати до відповідальності. Про те, що не буде родичів на роботі. Бачимо, що призначають родичів, кумів і святів стільки, скільки ні про одній владі не призначали. Все побудоване на піарі. І зараз теж. Тут вже говорив Олег Синютка про, вірніше, Борислав Береза говорив, і Олег Синютка про відосики президента. То в нас всі на цих, вся країна на відосиках побудована і на піарі. От в Києві, коли ви подивитеся, всюди піари, всюди плакати Кличка, щось там з русизмом, що не треба шастать, як було написано. Я не розумію, про що, про яке шастать мова йде, коли все місто забите автомашинами і не можна пройти повно людей на вулицях. І тут цей Кличко виглядає абсурдно. Те саме в кожному місті. У Львові теж. Ми пам'ятаємо, коли Андрій Іванович піарився в кожній лікарні, як на все прекрасно, і всі захищені, і ШВЛи куплені, і лікарям дуже добре. А ми тоді з Олегом Синюткою не тільки привозили щось там від фонду Порошенка, а просто купували за свої гроші, вибачте, маски FFF3, яких не було, і привозили у львівські лікарні. Не для піару, бо про це ми не розповідали. Ми розповідали про велику допомогу від Європейської солідарності. І бачили, що ці лікарі, в тому числі лікарі швидкої допомоги, абсолютно не захищені. Але набагато простіше попіаритися, сказати, що я побудував розділові смуги у Львові через те корки, про які ви зараз говорите, або сказати про багато інших фактів, аніж мати якийсь результат. Якраз цей виклик з коронавірусом, він чітко показує, що влада популістів має змінитися на владу людей, які є відповідальними і можуть реально працювати, як на рівні держави, так і на рівні місцевого самоврядування. Бо якщо цього не буде, то хворих буде дуже багато. Чому у Львові так багато хворих? Я навіть не кажу про Львівську область. Вірно, абсолютно говорили про тестування. Тому що нормальна методика влади мала би бути масово проводити тестування, не боятися тих цифр, які будуть отримані за кількістю хворих, а тестування має бути в десятки разів більше на мільйон жителів, ніж це проводиться в Україні. Ефективно цих хворих лікувати, відправляти на карантин або класти в лікарні, а іншим давати змогу заробляти гроші. Тому що, на жаль, наш бюджет – це є охрімова свитка. Знаєте, натягаєш на голову, ноги голі, натягаєш на ноги, голова гола. І ми не можемо
собі забезпечити такого карантину, який можуть собі дозволити розвинуті європейські країни, але навіть вони діють набагато мудріше і ефективніше, вкладають кошти. А прийти зустріти мрію з комерційним одягом, який потім буде в епіцентрі продаватися, дуже просто, і сказати, що таким чином ти переміг хворобу. Треба віддати належне, звичайно, нашим людям, і є в нас представники у владі, є самовіддані лікарі, які справді організатори медичного забезпечення, які справді присвячують зараз все життя цій боротьбі і цьому виклику. І ми всі їх шануємо. І ми, як Європейська Солідарність, подавали законопроект про те, щоб фінансово підтримати тих лікарів, які захворіли на ковід. Інші його не прийняли, тому що абсолютно говорили вже про це, такий знов піарний законопроект, нібито про допомогу лікарям, якщо вони інвалідність дістануть. Це знущання над лікарями. Другий законопроект продали про збільшення тестування. Цей законопроект лише сьогодні голова Верховної Ради Разумков підписав. Якщо він почне нарешті діяти, то може тоді ми все ж таки спільно навчимося, як виходити з тієї скрутної ситуації, яку маємо зараз. Борислав Береза хотів відреагувати, так, ми вам даємо слово. Дякую. Я хочу привести приклад, дуже підтримую те, що зараз сказав пан Микола, тому що сьогодні в Ізраїлі приходить до влади новий Кабмін. І людина з Черновців, Юлія Дельштейн, яка була раніше спікером парламенту, стає міністром охорони здоров'я. І я спілкувався з декількими людьми сьогодні, що будуть робити вони. Вони, наприклад, розповіли мені, що Ізраїль на другому місці зараз у світі по кількості тестів на 1 мільйон людей. Вони проводять 45 тисяч тестів на кожен мільйон і намагаються збільшити цю кількість. Але я їм розповів історію про інвалідність. Про інвалідність, яку можуть отримати лікарі, і тоді вони отримують відшкодування. Знаєте, я хочу сказати, люди не тільки здивувалися, а вони запитали, а що, так можна було? В Ізраїлі до цього не могли навіть додуматися. Більше того, люди, які приймають закони, мені сьогодні відповіли, вони кажуть, це не жарт, що якщо б вони запропонували щось подібне, то проти них була б карна справа, тому що це перевищення повноважень. Більше. Ну не можуть так можновладці знущатися над українськими лікарями. Якщо обіцяли, повинні виконувати. Якщо обіцяли 300%, повинні виконувати. Якщо обіцяли захищати лікарів, повинні виконувати. Якщо казали, що ми закупаємо ці костюми, а їх не закупають, то ну, ганьба. Ганьба і ще раз ганьба. І головним питанням стає те, що люди, які сьогодні приймають закони, не те, що вони вчора ще були фотографами, гумористами, чи сценаристами 95-го кварталу. Ні, це не важливо. Важливо те, що вони не розуміють на таких питаннях, ані на розбудові держави, ані на захисті інтересів суспільства, ані на тому, що завтра той самий лікар буде лікувати його. І якщо цей лікар буде хворий, то він не зможе надати допомогу саме тому депутату, який голосує за безглуздий законопроект, який не дає можливості компенсувати лікарю той випадок, коли він захворіє коронавірусом. Вибачте, але це не налазить на голову. Як можна було взагалі запропонувати те, що не буде виконуватись, те, що не може допомогти людям? Мене це дратує. Отже, з того, що в нас звучало в студії, мало тестів проводили, і це проблема. І для мене от важливо те, що я почула, що все-таки нам варто очікувати, що буде оцей другий етап. Коли він буде, ну, невідомо. І, напевно, що нам дійсно треба до цього готуватися, хоча зараз ми маємо історію з послабленням карантину. Давайте подивимося ці етапи, на якому ми зараз перебуваємо. Отже, перший етап, що він нам дав і що обіцяють ще відкрити – відкриття парків, салонів краси, кав'ярень на винос, автомийок, велопрокатів, юридичні контори, непродовольчі ринки дозволять тренування в командних видах спорту. Другий етап. Небо, ну, це кінотеатр, просто небо. Уже зараз відкривається обслуговування клієнтів на винос, відновлення навчання у випускних класах та спортивні змагання до 50 учасників та без глядачів. Етап номер 3. Відкриття магазинів у торгово-розважальних центрах також відбувається вже, можна сказати, просто зараз. І у Львові, якщо не помиляюсь, 18 травня вже почнуть відкриватися магазини театрів та кінотеатрів, дитячих майданчиків, хостелів, баз відпочинку, усіх ресторанів, відновлення міжміського сполучення. Четвертий етап.
Запрацює увесь громадський транспорт, зняття решти обмежень із торгово-розважальних центрів буде, і установи культури і освіти також мають запрацювати. Ну і п'ятий етап – скасування всіх обмежень. А немає точних ще дат, коли це все відбудеться, тому що все будуть приймати кабінеті міністрів поступово, в залежності від того, скільки в нас хворих буде і як ситуація взагалі буде розгортатися. Міський голова Винник Володимир Курт є у нашій студії. Як ви оцінюєте цю от ситуацію, яка зараз є з виходом з карантину, і те, про що ми сказали на початку ефіру, ми його назвали якісь такі проколи влади, недопрацювання влади в карантин. Якщо би визначати от кілька пунктів, де ці недопрацювання були, що би ви визначили? Ну, давайте так, нам треба звикнутися з думкою, що пандемія або ковід залишається з Україною і світом. І ми будемо перебувати в цьому стані найближчі роки. Ну, щонайменше достовірної відповіді, чи ковід підлягає повному лікуванню, об'єктивно немає. І ми сьогодні будемо очікувати другої, третьої, можливо, хвилі. Так само, як і різні різновиди грипу, це захворювання може жити сьогодні вже разом з людством. І нам просто до цього треба бути готовим. Що стосується координації зусиль. Ви знаєте, навіть в студії приємно сидіти, тому що коли говорять печерські пагорби, як правило, місцеве самоврядування, ніхто особливо не прислухається. А, напевно, найбільша проблема, яка виникала і про яку наголошують всі, це якраз відсутність координації. Адже ми стали свідками розбалансованості і державного управління. Ми не розуміли рішення, які приймають різні міністерства, між собою не узгоджені. І друга річ, на яку і не звертали не один фахівець увагу, це все-таки необхідність вести чесний діалог з громадою і чесний діалог з громадянами України. Об'єктивно, як для мене, насправді нічого страшного не сталося в тому, що на якийсь період були закриті парки, тим, щоб продемонструвати серйозність наміру. Єдина справа, дивними звучать, звичайно, пояснення санітарного, головного санітарного лікаря, що це гей би було зроблено умисне для того, щоб залякати. Ну, очевидно, не цього хотіли почути, чи не це хотіли почути українці. Те, що в різних країнах світу критикують владу і вважають, що вона реагує недостатньо, і ми візьмемо і Сполучені Штати, і Німеччину, і Францію, зрештою, в усіх країнах, де цей виклик є, скрізь критикують. І скрізь говорять про те, що влада робить недостатньо. Це говорять підприємці, це говорять мешканці. І сьогодні, коли ми повертаємося до якоїсь спроби повернутися до нормального життя, в принципі, ми повинні розуміти одну річ. Вихід, коли кожен з нас буде відноситися відповідально. Я зараз говорю і відносно себе, як міського голови. Я звертаюся до своїх мешканців і кажу їм, будьте відповідальними. Всього декілька речей. Слідкуйте за гігієною. Банально, мийте руки. Вбирайте, де це потрібно, маску. І коли почуваєте себе дещо зле, не ризикуйте ні своїм здоров'ям, ні здоров'ям близьких. І це буде давати вам шанс спокійно реагувати на будь-яке захворювання, яке буде, респіраторне захворювання насамперед, воно до цієї класифікації так відноситься, яке буде нас оточувати. І третя річ, безперечно, сьогодні. Ми можемо зараз посипати голову попелом, критикувати центральну владу, місцеву владу, будь-яку владу, зрештою, і своїх сусідів, які безвідповідально віднеслися. Але сьогодні ми повинні сказати чесно, що вихід з пандемії, з карантину, має теж відбуватися поетапно. Ми повинні усвідомлено робити, не можна це зробити одночасно і відкрити. Ви бачили, що сталося з літніми майданчиками у Львові, коли дозволили відвідування. Так? Вони були переповнені. Уявіть собі, що серед відвідувачів появився носій. Наслідок, напевно, був би і непрогнозований, і непередбачуваний, і малоприємний. Ось де може появитися нова хвиля. Це буде стосуватися усіх ланок нашого життя і нашого спілкування. Тому відповідь одна. Необхідна більш чітка координація зусиль між місцевою владою, представниками державної влади, в тому числі законодавчої, з тим, щоб чули те, що говорять люди, і спільно готували план, як країна мусить рухатися, зберігаючи і ті економічні можливості, які їй потрібно сьогодні розвивати.
Руслан, коротка репліка, продовжу про гігієну. Якщо ми навчилися, українці, як ви кажете, пане голово, гігієни, то би дуже хотілося, щоб наші очільники, як в Києві, так і на місцях, міські голови, влада центральна, також навчилися фінансової гігієни. І під час пандемії не піднімали собі зарплати космічні, не виписували. І, можливо, не видавали би кошти на автомобілі, на соціологічні опитування під час пандемії кошти. От що би треба було. Фінансова гігієна, коли зарплати неймовірні космічні, а люди не мають за що жити. О, якщо би ще це досягнути, я думаю, що було би дуже добре. І коли ви кажете, що в різних країнах владу критикують за недостатній рівень підтримки, то все-таки от просто цей рівень в кожній країні інший. І такий, як в нас, мені здається, ну він дуже безперечно. Я не хочу там нас рівняти. Дивіться, можна критикувати попри те, але карантин дозволив, карантин, що б ми не говорили, дозволив стримати ріст захворюваності. Тепер головне питання, як ми цим скористаємося? Чи зуміємо ми зробити фактично керований занос і контролювати кількість нових захворювань і відкрити можливості для економіки? Чи ми далі будемо спостерігати чи закручувати гайки, поки не зірвемо різьбу? Велюрний карантин. А я от до пана Васька одразу хочу запитання. Ми побачили етапи так потенційного виходу. Є, наприклад, четвертий етап, коли запрацює весь громадський транспорт, зняття зрештою обмежень з ТРЦ і так далі. Ну і п'ятий етап – скасування усіх обмежень. А це можливо в цьому році взагалі, як ви гадаєте? Ну, так як фахівець. Чи все-таки на це розраховувати, можливо, і не варто? Думаю, що можливо, але ще раз наголошую на тому, що я казав з самого початку. Бо ми дуже багато говоримо про те, що ми очікуємо другої хвилі. Насправді ми повинні усвідомлювати, що ми ще не зайшли в першу хвилю. Ми на сьогоднішній день тільки заходимо на пік перший. Ми перші кроки робимо. А на може таке бути, що ми на пік і не зайдемо? Ми вже заходимо дуже давно. Ми зайдемо на пік, скоріш за все, або на плато підвищення серйозного. На перших числах червня до середини червня. Це і той момент, коли в нас будуть проблеми з функціонуванням галузі охорони здоров'я, з логістикою пацієнтом, з транспортуванням пацієнтів. От на цей момент ми вже можемо очікувати проблематичні моменти функціонування галузі. Бо на сьогоднішній день ми маємо заповнені закладів охорони здоров'я на території міста Львова з 1400 приблизно ліжок. Є заповненість коронавірусними ліжками близько 50%, менше 50%. Тобто ми можемо говорити про те, що ріст іде, ми відкриваємо питання територіальних наших підрозділів по районах, але ми ще не вийшли на пік. Тобто на сьогоднішній день ми не говоримо про другу хвилю, ми говоримо про те, що в нас буде проблематика з вирішенням проблеми з першою хвилею, яка розпочнеться початок червня до середини червня. А чи не робимо ми ці пом'якшення, щоб швидше вийти на пік? Скільки би ми не робили, стримуючих заходів, ціна тим стримуючим заходам буде значно вищою, чим ефект від них в медичному плані. На сьогоднішній день краще галузь готова не буде. Засоби захисту – це є щомісячна сума близько 40 мільйонів гривень на область, щоб забезпечувати одну область засобами захисту. 40 мільйонів гривень, які потім підуть в пічку у форматі утилізації тих засобів захисту. Щомісячно. Тобто ми повинні розуміти, що кожна ситуація має свої плюси і свої, на жаль, значні мінуси. Але життя і здоров'я лікарів, беззаперечно, воно вартує більше, ніж 40 мільйонів гривень. Але ще раз говорю про те, чи маємо ми ті гроші до кінця року постійно в цілодобовому режимі їх поновляти, і чи маємо ми місце, де ми ті речі можемо купити. Бо на сьогоднішній день на ринку України закупити таку кількість засобів захисту є практично нереальним. Такі речі можуть бути централізовано загальнодержавною політикою в тих постачальників, які мають цілі фабрики з пошиття таких засобів і можуть шити десятками тисяч в день. Ну так виглядає з ваших слів, що грошей в нас все менше. І грошей буде все немає. Менше, бо ці заходи на боротьбу з епідеміями і з надзвичайними ситуаціями, це заходи не планові бюджетні заходи. І ні один резервний фонд не закладається в форматі 500, 800, 1000 мільярда гривень на рівні області. Треба розуміти, що всі ті кошти треба буде ще вкладати в стабілізацію і економіки, не тільки в засоби захисту і готовність медичної галузі, а й в стабілізацію економіки. Ну, пан Синютка, пан Кошулинський махають, що ні, поясніть, що про що йдеться. Гроші в нас є, пан Синютка, тобто важливе питання. Я просто шокований заявою пана Андрія. Пан Андрію,
Ви як державний чиновник не маєте ні морального, ні будь-якого іншого права міряти людське життя на гроші. Ви сьогодні зробили заяву. Думайтесь, будь ласка, ми не будемо рятувати людей, бо нам шкода на це грошей. Зупиніться. Не міряйте людське життя на гроші. Тим паче, що парламент проголосував закон про виділення 60 мільярдів гривень. Сьогодні ніхто з державних чиновників не показав навіть статті розходу. Поки що вони дійшли до 5 мільярдів. Виплати лікарям 3 мільярди, мільярд на те, щоб закупити обладнання. Ніхто ще більше навіть не пробував запропонувати, куди потратити ці кошти. А ви сьогодні людське життя міряєте на гроші? Зупиніться, поки не пізно. Або подайте у відставку. Це буде чесно. Ну, дозвольте вже тоді відкоментувати. Слушне зауваження щодо того, що ніколи не можна порівнювати людське життя з грошима. І в моїх словах немає порівнянь людського життя і грошей, а є порівняння доцільності обмежувальних заходів жорстких і медичного ефекту від такого жорсткого карантину, який надалі буде впроваджуватися. Карантин потрібно послаблювати, і це є беззаперечно. Люди не зможуть в такому режимі, в якому вони були попередніх 2 місяці, далі перебувати. І це потрібно розуміти. Люди будуть самовільно розкарантинюватися, казали наші колеги з міста. Тоді у влади не має бути жодних претензій до мера Черкас. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що область готова до масового поступлення пацієнтів. І область буде лікувати і надавати медичну допомогу в повному об'ємі. Ну, це важливо. Чули. Будемо сподіватися. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з нами зараз на скайпі зв'язку. Юрій Камельчук є, народний депутат від «Слуги народу», також до нас доєднався, представник влади, будемо говорити. Пане Олеже, до вас перше запитання. Ну, от ми зараз від працівників сфери медицини почули, що насправді Україна очікує на пік захворювання і на те, що перевантажена буде медична система на початку червня. З іншого боку, ми виходимо з карантину, бо справді багато людей вже просто не мають як сидіти в хаті. І це також факт. Що ви думаєте з цього приводу? Доброго вечора, товариство. Доброго вечора, студії, шановні глядачі. Ну, я як людина, яка має вищу медичну освіту, я знаю, що таке протиепідеміологічні заходи і те, що їх потрібно однозначно проводити. Карантин вводити і дотримуватися потрібно. Але в даній ситуації ми маємо досить великий такий перекос зі сторони влади, яка фактично за цих декілька місяців показала не тільки свою неготовність до таких викликів часу, але й вони таке враження, що сприйняли оту всю ситуацію, яка відбувається, виключно для того, щоб з однієї сторони дурити людей, закидувати їх різноманітними обіцянками, з іншої сторони вони використовують ту ситуацію для того, щоб забезпечувати свої власні кишені і кишені своїх господарів-олігархів. І знаєте, коли багато хто говорить, і я про це також не раз говорив і буду продовжувати говорити, що ця влада є нефахова, непрофесійна, і вона не здатна сьогодні управляти і бути хорошими менеджерами, але дехто з тієї влади, вони відчули, що цю таку непрофесійність можна використати. От зверніть увагу, що робить теперішня влада. Як вони кажуть, ой, мовляв, не судіть нас строго, ну помилилися, ми маємо право на помилку. Мовляв, от як в магазині вас обважують, ну але зловили за руку, ой, вибачте, будь ласка, я помилився. І таким чином ця влада просто-напросто вона задемонструвала і показала, що вона не має жодного плану. Всі ці схеми, які вони малюють, от навіть ця інформація, яку сьогодні ми чуємо на цьому етері, коли є зовсім протилежні бачення того і від теперішньої влади, і від їхнього виконання, що робити, як робити, вона тільки це підтверджує. Ну, а апогеєм, звичайно, минулого тижня, як вже сьогодні це неодноразово говорилося, була заява головного санітарного лікаря. Тобто, виявляється, ця влада ставить на нас експерименти. Вона вирішила для себе, що вони мають таке право. То щось Трамп сказав, як в Америці проводять антикарантинні заходи, і вони хапнули якусь ідею і нібито почали впроваджувати в Україні. То, бачите, почули, що в Китаї залякують людей.
І тепер в Україні вирішили не дозволяти виходити в парки і показово мити вулиці наших міст. От цікаво, чим вони мили вулиці? Простою водою вони мили вулиці для того, щоб залякати людей? Чи потім будуть списувати великі кошти з бюджету через те, що нібито вони, може, якимись хімікатами обмивали наші вулиці? А для чого вони це робили? Для того, щоб дійсно люди почали панікувати, але це не просто так. Панікувати, бо почали закупляти продукти на місяць, на два наперед. А де закупляти продукти? В простого українського фермера? В дрібного і в середнього бізнесу? Ні, їх закрили, їх заборонили. А закупляти продукти і якісь інші засоби життєдіяльності першочергово почали в крамницях, великих супермаркетах, гіпермаркетах, які, звісно, що кому належать, належать наближеним людям до влади або належать тим, хто, скажімо, цю владу привів на ті крісла. Представникам олігархічних кланів. Одним можна ресторани відкривати, іншим не можна. Нічні клуби повідкривали свої для себе, для своїх розваг. Іншим цього не можна робити. Для себе забезпечувати усі можливості, відчувати безбідне і просте життя, а українці хай вимирають. І, власне, в цьому є величезна проблема, товариство. Бо, насправді, ця влада і, власне, використала цю ситуацію в Україні для того, щоб продати землю, для того, щоб налякати заробітчан і не пускати заробітчан з України. І це може рано чи пізно призвести просто до катастрофи. Бо коли дійсно ви кажете про другу хвилю карантину і другу хвилю пандемії в нас, зокрема в Україні, яка однозначно за всіма медичними прогнозами буде, і ця ситуація буде загострюватися, то ситуація може призвести до того, що люди просто не будуть вірити тій владі, яка вже стільки часу їх дурила, як в тій приказці за того пастуха з вівцями. Кликав людей, рятуйте, бо вовки, люди приходили, а вовків не було. Потім покликав, і бачите, вовки дійсно були, а люди не прийшли. Пане Олеже, от нас є в нас, я перепрошую, вас перебуваю зараз. Давайте дамо, потім вам слово також дамо. Давайте дамо відрефлексувати. В нас є «Слуга народу», представник провладної коаліції, пан Камельчук. Юрій, ну, мусимо вас називати провладною коаліцією, тому що так і є. Дуже багато. Так, навіть монобільшість, так, все правильно. Поліції нема. Пане Юрій, дуже багато критики на адресу теперішньої влади, ну і, зокрема, оця заява Ляшка, яка просто збурхала все суспільство, нас дурили. Навіщо нас дурили і навіщо, як ви вважаєте, навіщо ці методи були потрібні, якщо ну, так люди взяли і саморозкарантинилися, бо їх дурили, можливо, і тому. Дякую вам за можливість висловитися в вашій студії. Пробачте, я буду сьогодні з вами не дуже довго, тому що є домовленості. Я розумію, що прямий ефір затримався, тим не менше висловлю свою позицію. Від початку карантину я говорив уже не один раз, і в мене є дещо інше ставлення, ніж моїх колег і навіть колег з фракції до того, яким чином був запроваджений карантин, які норми є зручними, адекватними чи комфортними для українців. Я впевнений в тому, що карантин міг бути дещо по-іншому спланований, багато робочих місць могли би працювати, якби в нас були можливості розроблені швидше ці от схеми такої роботи в нових умовах. На жаль, цього не сталося, це вже треба сприйняти як реальність. На даний момент ми також очікуємо якогось конкретно швидкого рішення по транспорту, тому що вже навіть Київ заполонили перевізники зі своїми автобусами, які кажуть, що це їхнє життя, це їхня робота, але немає поки що чіткої дати. Треба зрозуміти, що реальність є такою, що ми не можемо, я маю на увазі всі разом, навіть незалежно, там ми при владі чи ні, зараз зрозуміти, дійсно, пройшли ми пік чи ні. За ствердженнями деяких експертів в Україні, пік десь от якраз от в цей період він і відбувається, зараз почне відбуватися різке зменшення, але ми побачимо фактологію після того, як, власне, більше результатів отримуємо від тестувань. І тестування треба визнати, що за останні кілька тижнів збільшилось справді з 700 на день до 7 тисяч, і планується найближчим часом підняти до 10 і до 20 потім тисяч на день. Впевнений, що це покаже інші результати, але загальна статистика, сподіваюся, все ж таки буде позитивною. Є, незважаючи на мою, знову ж таки, навіть критику дій міністра охорони здоров'я, тому що деякі заяви... Якого з них тут важливо так уточнювати?
А ви знаєте, і пана Степанова так само. Тобто він на другий день почав казати речі, які не складаються з моїми переконаннями, і я вважаю їх несправедливими. Він діє, зрозуміло, що за рекомендаціями Всесвітньої охорони, Організації охорони здоров'я, якій я теж, до речі, не довіряю, і я вже чув, що розпочалися попередні якісь розслідування обставин, за яких вони радили ті чи інші речі. Думаю, що ми побачимо найближчим часом на світовому рівні певні розслідування і оприлюднення певних фактів, і ми побачимо, що ж це насправді. Коротко кілька просто ще фактів. Я не підтримую заяву пана Ляшка. Саме того ж дня я сказав, що якщо чиновник говорить такі речі, то він заперечує свою основну роль. А роль державного чиновника, на мій погляд, забезпечувати безпеку та комфорт. Тому, якщо це обмовка, пан Ляшко повинен просто вибачитись. В нього є позитивні заслуги, які він зробив за цей час. Проте такі висловлення є однозначно недопустимими і неправильними. З позитивних речей є просто кілька факторів, які теж треба по цифрам пройтися. Легко знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я, наскільки забезпечені лікарні. І давайте визнаємо, що вже краще, ніж було на початку. Пане Камельчук, ми маємо 100 хворих лікарів у Львові. У Львові 100 хворих лікарів на Львівщині загалом. А у Львові лише в одній лікарні понад 50 випадків. Тому говорити про те, що лікарні забезпечені, ви зараз лікарі, які нас слухають, вони просто будуть сміятися вам у вічі. Я хочу вас запитати, ви кажете про вашу... Ви кажете про вашу окрему думку, що вона вас часто не збігається, я так розумію, з іншими представниками вашої політсили. Тобто, а як вона виглядає, оця ваша окрема думка? Ви її заявляєте на фракції, ви в чомусь протестуєте, коли є якісь рішення? Тобто, чи ви просто про це говорите в ефірі, а насправді в парламенті, ну, якби все нормально, зі всім погоджуєтеся і з діями уряду в тому числі? А яким чином я, як народний депутат, можу впливати на рішення уряду? Я можу посилати їм звернення, прохання, вимоги, в тому числі реагувати на Кабінет міністрів формує Верховна Рада якраз. Це і є орган, який формується Верховною Радою. І вся Верховна Рада голосує за кожного знову члена Кабміну. Кабінет міністрів в цих умовах? Ви це пропонуєте? Чи я не знаю, я від вас хочу почути пропозиції. Можливо, ви тоді маєте вийти і сказати, я не можу ні на що вплинути, я не хочу бути причетним до того, що зараз відбувається, як представник народу, який мене обрав тут на Львівщині. Це безвідповідально абсолютно це зробити, тому що я, залишаючись народним депутатом, маю можливість здійснювати свої повноваження і функції контролю. Я. Борислав Береза щось хоче додати, будь ласка. Ви кажете, що ви, залишаючись депутатом, можете щось робити, а потім кажете, що у вас немає повноважень, то ви протирічите самому собі. Це по-перше. Я сказав, що я не маю повноважень і впливу на рішення Кабінету міністрів, тому що я не є членом Кабінету міністрів. Контролююча функція. Нагадаю, у вас, як у народного депутата, є контролююча функція. Ви можете впливати на рішення. Більше того, ви можете визвати будь-якого міністра на кабінет, на комітет, і він повинен звітувати вам. І окрім того, я хочу сказати, я зараз перевірив, зайшов на сайт МОЗу і подивився, що за останню добу перевірили 7239 людей методом ПЛР, а не 10 тисяч, як ви кажете. Ви тож погано мене почули. Я сказав, що зараз дійшли до тестування 7 тисяч, а найближчим часом перейдуть до 10-20 тисяч на добу. Ну це правда, так сказали, я теж чула. Я просто хотів сказати позитивну статистику, і, ну, на щастя, я не кажу, що заслуга – це Міністерство охорони здоров'я, але, на щастя, у нас заповнених лише 6 тисяч лікарняних ліжок, якщо взяти з загальної кількості. Це добре, що Україна так тримається. Ну, дивіться, у Львові вже скоро буде критична межа і буде не вистачати місць, то що повеземо в інші області. Ну, ви просто кажете, ну, там, загальні цифри, які людям ні про що не говорять. Тому що цифри треба казати або в порівнянні, або їх якось пояснювати. Першої хвилі і так далі. Є лікарні, ще запасні. Не треба казати, що одне місто Львів буде обслуговувати, якщо буде зростати кількість інфікованих. Ну, от будуть винники обслуговувати, і ми знаємо, як ця лікарня готова. Репліка, дозвольте репліку. Товариство, у нас Кабінет міністрів – це підпорядкований орган парламенту. Нагадаю, що це виконавчий орган. А міністр, заступник міністра – це є політичні посади. Це не державні службовці. Це парламент призначає своїх умовно наглядачів, які втілюють політику парламенту у виконавчій гілці влади. А головний санітарний лікар є заступник міністра. Тобто це є політична посада і повну відповідальність несе парламентська більшість. Але, до слова пана депутата, я з ним... На жаль, від'єднався, бо... Шкода, але він правий.
Насправді, яскравий приклад – останнє голосування, яке показало, що так, половина фракцій голосує так, половина інакше. Зокрема, постанова Верховної Ради щодо звернення до парламентів світу щодо Російської Федерації, яка фальшує історію Другої світової війни. І я хочу, щоб наше товариство, яке дивиться, шкода, що пан депутат пішов, 128 депутатів «Слуги народу» проголосували «за», постанова не пройшла, але пан Камельчук утримався, він не проголосував. І виборці Червоноградщини, Сокальщини, які її обирали, нехай це знають. Весь світ сьогодні говорить, що Московія фальшує історію, спекулює на Другій світовій війні. І ми могли дійти, об'єднати Польщу, Америку, Прибалтику в форматі тиску на Москву, а навіть таку постанову народні депутати з їхньої фракції, і, зокрема, цей народний депутат, не підтримали. Тоді я з ними погоджуюся. Пан, ви дещо випереджаєте події. Ми після реклами будемо говорити про так званий інформаційний карантин. Анонсує. Про що? Так, але все-таки ми будемо в першій сцені програми відпускати лікарів з нашої студії. Я хочу от дати слово пану Андрію Базилевичу. Ви як фахівець, так? Ну, напевно, просте запитання, так? Все, чого зараз прості українці хочуть почути? Що чекати далі? Як буде розвиватися хвороба? Враховуючи, що ми вже маємо можливість її вивчати місяці. Вона буде послаблюватися, імунітет оцей колективний з'являється чи не з'являється, чи це міф? От, ви як фахівець. Я думаю, що імунітет точно з'являється, тому що багато проходить це захворювання безсимптомно. Я думаю, що тільки ми почнемо тестувати на так зване одержання імунітету організму, побачимо, скільки людей переходило реально або просто перенесли цей на ногах і одержали імунітет, ми зможемо сказати. І так само пішла Швеція, пішла Норвегія, вони свідомо не заходили в карантин, щоб дати можливість швидше набути суспільству загалом імунітет. Хоча вони мудро робили, що вони відокремлювали старше покоління, яке забороняло їм виходити, забезпечувало їм доставку продуктів, необхідних речей додому, щоб здорове молоде суспільство набуло імунітет, і тим самим держава дістала суспільство дістало імунітет. Я думаю, що ми буквально це показує і Китай, що швидко здобув, хоча воно не поширилось на всю державу, і інші, і Італія, що все ж таки ми за рахунок імунітету, за рахунок зменшення вірулентності, тобто активності збудника, ми вийдемо на зменшення захворюваності. І наскільки нам допоміг, дуже коротке уточнення, бо в нас на рекламу, наскільки нам допоміг цей карантин? Ви про шведську модель говорите, це дуже правильно, адже в Швеції зараз вже є позитивна динаміка, оця крива, вона вже не на плато, вона пішла вниз, багато людей виздоровлює, і шведська модель спрацювала? Ми зможемо побачити, що вона спрацювала трошки пізніше, коли буде більше чіткої статистики, ми будемо бачити, порівнювати. Але це є загальні принципи. І я думаю, що зараз на літо все одно знижиться захворюваність. І я волів би, щоб ми взагалі вийшли на це закінчення цієї і хвилі, набули імунітет. Саме цікаве, що ми не знаємо, чи цей саме коронавірус, наскільки є активний імунітет, якщо вона перенесла на ногах чи перехворіла. А це буде ще один тест, який визначить імунітет людини? Ви кажете, що будемо визначати імунітет людей, які, можливо, перенесли на ногах? Ні, це є визначення на утворення антигенів, вже які є в організму, і тим самим ці є. Просто ті тести зараз менше використовуються, бо вони показують тільки вже позитивний стає на 5-7 день від початку захворювання. Тому зараз більш необхідно тестувати ПЛР, який показує активний процес. А ці тести, на жаль, в Україні не сертифіковані ті тести, які дійсно можуть показати високу вірогідність і показу цієї імунної відповіді. Тобто ті, що експрес-тести, вони дають гарантію 60-70%, крім того, що вони не зовсім відповідають за чітку. І тому оцей необхідний час для так само оця карантин, він так само дає можливість поступово і хворіти навіть тим молодим. А нас недостатньо. Я вважаю, що нам не забезпечило. Дуже багато ми бачили початку карантину. Старші люди ходили в банк, ходили в аптеки. Тобто нам не створено було соціальна служба, не забезпечила оцей людей старшого віку, щоб вони були вдома. Тобто це дійсно дивувало. Їхнє ізолювання. Так, їх самоізоляція, та, що було 60 років і старше було, але
фактично він не відслідковував. Все одно ми бачили тих людей. Ми їх розуміли, що їм це дуже часто ці люди вони були немічні, але вони і не розуміли. Деколи до них не ця інформація, що наскільки вони ризикують, вони не сприймали її як ризик. Дякуємо. В першій частині програми говорили про послаблення карантину, що це може означати для нашої держави. І зрозуміли, що, знаєте, попри те, що так, бізнес має працювати, ми маємо заробляти гроші, але ми далі маємо бути максимально пильними. Після короткої реклами будемо говорити вже про іще один важливий карантин, якого, можливо, в нашій державі досі немає, інформаційний, в час війни з Росією.